досі буде спекотно, бо за 15 хвилин з вами буде неймовірний Елвіс Куні. О, ви будете у захваті. Джастіне, як справи? Схоже, тебе досі непокоїть геморой. Єдина скалка в дупі тут – це ти, козел. Ми тонемо, Елвісе, бо тебе не цікавлять соцмережі. Я радіоведучий, а не тікток-клоун. Дзвоніть Елвісу у прямий ефір. Зараз з нами на зв'язку Геррі. Як ваші справи, Геррі? О, любитель подихати? Може, скажете щось? Я у тебе вдома, гівнюк. Це такий жарт. Я приставив пушку до скроні твоєї доньки. Дзвони в поліцію. Хто ти такий? Фанат нашого шоу ще хоче прославитися. Я зруйную твоє життя, як ти зруйнував моє. Як не підеш, тебе схопить поліція. Я не висуватиму звинувачень, просто заберу. Не смій переривати зв'язок. Сказали, в мене психологічна травма. Маячня. Благаю, відпусти мою дружину з донькою. Все ще можна виправити. Я не хочу нічого виправляти. Що відбувається? Копи кажуть, удома немає нікого. Твоя сім'я у мене. Елвіс, та тікай звідти. Вони боролися, верещали. Усе злетить у повітря. Вікна, двері, підвал, гараж. Усе заміноване. Він у будівлі. Якщо не хочемо вмерти, треба битися. Хлопець, що прийшов з жінкою та дівчиною, він що, зараз з нами на зв'язку? Він стежив самого початку. Якщо знайдете мене, я не підірву будівлю. А лише вб'ю Елвіса. Відпусти моїх дівчат! Я надто старий, щоб гратися в довбані схованки! Ніколи не забуду його очей. Він повний психопат. Геррі, копи вже їдуть. Я благаю тебе, здавайся! Негайно опустіть зброю! Не чіпайте двері! Не думаю, що зможу. Сучий ти син! Може вийти чудовий фільм. Що скажеш? Сценарій лайно.